Побиття солдатів, жорстокі командири та нелюдські умови у бараках. Зранку до ночі виснажливі роботи чи то на дачі у генералів, або ж на інших стратегічних в лапках об'єктах. А наприкінці тижня обов'язково бойові дії в гарячих точках. Можливо, кожен парубок у житті саме так уявляв собі службу в українській армії. Однак реальність прозаїчніша і значно приємніша. Сучасна українська армія схожа більше на школу або університет, якщо хочете, де не просто навчають військовій справі, а виховують справжніх чоловіків, таких як, наприклад, цей Тарас, який сьогодні радить молодому поколінню вступати до Збройних сил. Ні, щоб вони не боялися. Не так то страшно. Я, в принципі, теж боявся, думаю, що таке армія, що я там буду, ну, що я буду робити в армії. Не важко тут так. Людина до всього привикає. Жалкує Тарас лише про одне, що при всьому бажанні віддати свій громадянський борг державі сповна він не може. Як це не дивно, не дозволяє це зробити статут Збройних сил. Щоб срочникам можна було поїхати в АТО, я би поїхав. Ну, зараз такої можливості немає. Думаю, кажуть, що якщо 11 місяців прослужив, і можна підписати контракт на півроку. Ну, планую так. Отож, батьки можуть не хвилюватися. В зону бойових дій необстріляних хлопців ніхто не посилає. Ігор Гусів розповідає, за якими умовами відбувається набір до лав Збройних сил. І хто саме має право піти служити. Так, вам не почулося, саме право. Адже реалії такі, що в армію сьогодні набирають здорових і розумних хлопців. Недолугі уклоністи війську просто не потрібні. Всі чоловіки, яким виповнилось від 20 до 27 років, вони ну, і не мають відсрочки від призову, пов'язані пройти військкомат або підтвердити свою відсрочку, або, так скажемо, пройти комісію, бути переданими по різним причинам до запасу, до військовозобов'язаних запасу з призовників, або пройти службу в Збройних силах. Триватиме призовна кампанія до 30 травня. За цей час планують набрати у Збройні сили не менше півсотні молодих людей. Минулого року приблизно так і було. Рік по тому, весною 2016-го, ми відправили до проходження на строкову службу 62 призовника з нашого міста і району. Ось, значить, наряд ми виконали тоді на 118%, тобто у нас трошки був менший наряд. І ми його перевиконали. А тих, хто уже служив або має непереборне бажання це зробити, у військовому комісаріаті запрошують на контрактну службу. Тим більше, що зараз значно спростили процедуру підписання контракту. Якщо людина в армії взагалі не служила, вона проходить курс навчання 4 місяці, зараз в навчальному церті. Якщо проходила службу і, так скажемо, його призивають на ту же військову спеціальність, якою він проходив службу в строкову або по мобілізації, значить, або по контракту. Він просто приїжджає в навчальний центр, підтверджує свої навички і, відповідно, термін його навчання зменшується. Хлопці, які вже служать не перший місяць у 128-й окремій гірсько-піхотній бригаді, кажуть, що в армії зараз значно цікавіше, ніж було колись. Постійно проводять бойові навчання, стрільби, маневри із залученням важкого озброєння, як от, наприклад, танків чи БМП, тут відбувається майже не щодня. Кардинально у сучасній армії змінилося ставлення і офіцерів до особового складу. Офіцери ставляться до нас з повагою, дбають про нас, допомагають, повністю підтримують. Підтверджують слова Євгена і безпосередньо самі командири. Новачків у Збройних силах зустрічають добре, можна навіть сказати, із батьківським теплом. При поповненні новим особовим складом офіцери завжди дбають про їхнє розташування, дбають, щоб вони були завжди одягнені, добре їли і мали всі умови для комфортного проживання.